посилення карантину у жовтій зоні. Як відзначили День Збройних сил у Кропивницькому та де переглянуто кінопрем'єру від юних кропивницьких акторів? Про важливе і цікаве в нашому випуску. Добрий вечір. Нові карантинні обмеження у жовтій зоні почали діяти від сьогодні. Кіровоградська область під час останнього сплеску коронавірусу так і не перейшла до червоної, хоча за кількістю нових хворих та смертей щодня від цієї недуги можна назвати ситуацію напруженою. Тож в уряді вирішили посилити правила для жовтих зон. Відтепер заборонено відвідувати заклади громадського харчування, кінотеатри, театри, спортзали та басейни без ковід-сертифікатів. Чи запрацювали нові обмеження у Кропивницькому? Ірина Вернигура розкаже. Кафе, ресторани, кав'ярні, кінотеатри, спортзали та басейни відсьогодні недоступні для тих, хто не щепився від коронавірусу. В одному зі спортзалів зранку троє відвідувачів. У них сертифікат не перевірили. Ми повинні питати, чи є у них. Тобто, поки це тільки на словесній згоді, що є там, чи нема. У кав'ярнях міста ми помітили, як сертифікати сканують додатком «Дія». Хто не має документу, не може залишатися в кафе, а лише замовити з собою. Просимо їх пред'явити, тому що ми не можемо зараз дозволити людям сидіти у нас у закладі без сертифікату у наявності у людей. Або у «Дії» прив'язані, або як справка. Я не вважаю, що всі зараз будуть ходити з сертифікатами. І чому лишають людей, якоїсь можливості випити кави. Торгові центри до переліку закладів, що мають ввести карантинні обмеження, не входять. Тож в депот заходити можна спокійно. Поки ніхто нічого не говорив. Да? Да. Втім, у кількох на вході з'явилися попереджувальні оголошення. Не всі кропивничани нові карантинні обмеження підтримують. А як же повинно бути? Звісно, положительно реагую. Положительно. Все правильно. Не будемо робити прививки, ми ж будемо заражати друг друга. Не плануєте вакцинувати? Ну, взагалі не хотілося б. А як тепер будете ходити в заклади? Ну, не буду ходити. Будемо чаще спілкуватися з близькими друзями, ходити в гості. Якщо треба буде, то вакцинуюся, а так, то не бачу з цього якусь велику суть. Ну, якщо треба, то треба буде. Для роботи та відвідування закладів потрібно мати один із трьох документів. Це хоча б одне щеплення від коронавірусу, довідка про одужання або ж негативний ПЛР-тест. Власник цього закладу обов'язково повинен кожного дня не лише перевіряти температурний скринінг, температуру і у відвідувачів, і у своїх підлеглих співробітників, а також перевіряти і наявність сертифікату жовтого або зеленого, також перевіряти наявність ПЛР-тестів, також він має право це робити. Вибірково будуть перевіряти дотримання протиепідемічних норм в період епідемії, в період карантину, фахівці Держпродспоживслужби і головного управління поліції. За порушення карантину відповідає власник закладу. Сума штрафу складає від 34 до 170 тисяч гривень. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. 30-ту річницю з дня створення відзначають Збройні сили України. Військових Кіровоградщини вітали в обласній філармонії нагородами і відзнаками, дякували захисникам за можливість спокійно жити, працювати, навчатись. На урочистостях побувала Марія Тарасенко. Нагороду за мужність і відвагу сьогодні отримує Сергій Творогов. Ветеран Афганської війни, нині військовий Збройних сил України. В своєму арсеналі має понад два десятки нагород. Присвятив армії 40 років свого життя. Відзнакою Кіровоградської області за мужність і відвагу нагороджується Творогов Сергій Євгенович, військовослужбовець Компаніївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, полковник. Сергій – уродженець Росії. Проте після військового училища мріяв служити в Україні. Я поступив у 80-му році в Ленинградське вище артилерійське командне училище. У 84-му його закінчив по профілю артилерійська розвідка. Попав служити сюди, в Кіровоград, в Україну. Раніше Київський воєнний округ – це була еліта Збройних сил СССР тоді. Це були найбільші бойові частини. І кожен воєнний для
продолжение своей карьеры и успешной карьеры. Ну, всегда стремился попасть в этот округ. Так что мне пощастило. Першим бойовим випробовуванням для чоловіка стали 2 роки в Афганістані. Без царапини пройшов, слава тебе, Господи. Вот. Ну, а служба, конечно, ну, тяжелая была. Вы знаете, понимаете, это отрыв от семьи, от родины. Тем более, так для курьеза расскажу, что я своего сына увидел только, когда ему было 11 месяцев. То есть я, когда ушел в Афганистан, через неделю родился сын. Після продовжив служити у Кропивницькому, аж поки не звільнився в запас 2009-му. Але коли в 2014-му війна почалася на сході країни, до армії повернувся не роздумуючи. Я був в АТО, учасник АТО, проходив службу в оперативному командуванні Донецьк. Приходилось мені і по промки лазити, тому що я курірував тоді 2 бригади, і для того, щоб знати, чем они занимаются и чем дышат наши ребята. Приходилось быть и в Авдеевке, и приходилось быть, и как раз это была зона ответственности, и трошки по промке. То есть, ну, мне уже, грубо говоря, знаете, не привыкать к свисту пуль, поэтому мне было во много раз легче. Разом з Сергієм сьогодні на честь 30-ї річниці з дня створення Збройних сил України відзнаки і подяки отримали десятки військових і волонтерів. Ті, хто мужньо сьогодні береже наші кордони. І на сьогодні Збройні сили – це не тільки ті структурні підрозділи і ті люди, які в них служать. Я вважаю, що на сьогодні це ті військовозобов'язані, які пройшли 6 хвиль мобілізації. Це резервісти, це волонтери, це члени родин, це влада, оскільки ми всі разом робимо цю нашу велику справу. Посмертні нагороди вручили рідним загиблих. Відзнакою орден матері бійця АТО нагородили Людмилу Драган, матір спецпризначенця Віталія Драгана, що з перших днів війни боронив батьківщину. Проте його життя забрала онкологічна хвороба. Драган Людмила Миколаївна, мати спецпризначенця Віталія Драгана, воїна, який з перших днів війни боронив батьківщину. Осторонь військових дій на сході не стоять і волонтери. Вони всіляко підтримують бійців на фронті і в тилу. Ви звідусіль, ви є із Одеси, ви є із Івано-Франковська, із Рівного. Тому я хочу від всієї нашої волонтерської спільноти побажати вам міцного здоров'я. Побажати вам, щоб янголи-охоронці вас міцно обіймали там, де ви виконуєте найважливіше завдання захисту нашої батьківщини. Служити Сергій Творогов планує ще кілька місяців. Говорить, час вже піти на пенсію та приділити увагу родині. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 6 грудня, в День Збройних сил України, Олександрія відзначає 78-му річницю визволення міста від нацистських загарбників. Наприкінці 1943 року Олександрійсько-Знам'янська операція стала однією з наймасштабніших у звільненні Кіровоградщини. Тривала вона понад місяць. У результаті було звільнені 418 населених пунктів. В Олександрію визволителі зайшли 6 грудня. У боях за місто загинуло понад 700 захисників. Пам'ять про них олександрійці вшанували покладанням квітів до братських могил. Офлайн-центр «Дія» у Кропивницькому проінспектував представник Міністерства цифрової трансформації Мстислав Банік. Центр базується у Донецькому медвиші. Основна його функція – допомагати населенню генерувати онлайн-документи, в тому числі й ковід-сертифікати. Під час візиту посадовцю показали, як працюють волонтери. Також обговорили відкриття наступних офлайн-центрів «Дія» на Кіровоградщині. Один з таких відкриють в Кропивницькій міськраді. Також центри підтримки невдовзі запрацюють в Олександрії, Знам'янці, Долинській, Світловодську та Голованівську. Людям потрібна підказка, потрібна допомога з різним рівнем цифрових навичок, як встановити «Дію», як згенерувати ковід-сертифікати, оскільки, звісно, Кіровоградщині пощастило там із непотраплянням до червоної зони, але так чи інакше ковід-сертифікати стають щоденним документом уже для людини, і незалежно від того, там, який в неї дійсно рівень цифрових навичок, їй треба підказати, допомогти, розібратися, зорієнтуватися.
найближчим часом ми розглянемо питання, щоб такі центри були в нас в кожній територіальній громаді, для того, щоб кожна людина могла скористатись цими послугами і почувати себе вкрай легко всюди, в усіх місцях, навіть в жовтій зоні, і виконувати всі ті карантинні обмеження, які встановлені постановою Кабінету міністрів. В Олександрійському районі аварійний міст закриють на ремонт. Він знаходиться між селами Головківка та Піщаний Брід з виїздом на дорогу територіального значення. Через цей шлях водії прямували на Глинськ, Приютівку, Олександрію, Балахівку або Петрове. Об'їжджати ремонт доведеться через Новий Стародуб з 10 грудня до кінця липня 2022 року. За результатами обстеження цей міст визнали непрацездатним. Відновлюватимуть його в рамках програми «Велике будівництво» за 69 мільйонів гривень. Фільм «Мотря» презентували у Кропивницькому. Картину створили учасники дитячої студії «Кураж». Над фільмом працювали кілька місяців. На прем'єрному показі була наша Анна Гончаренко. Навіть Оскар буде наш, якщо є в душі кураж! Так святкують прем'єру учасники та викладачі студії «Кураж». Історична драма «Мотря» – це вже друга картина, яку цьогоріч презентує колектив. Над ідеєю та створенням картини діти працювали під керівництвом викладачів. Меседж фільму «Зв'язок поколінь», коли ми готувалися до нього, студійці зробили велику роботу, вони розшукували родинні фотографії, які в титрах фінальних фільму, це все реальні фотографії. Вони цікавились історією своїх родин і на отаких фрагментах історії родин наших студійців ми написали цей сценарій. Ми спробували молодшим студійцям також передати наше бажання згадувати свою родину, згадувати те, що було. За задумом сценаристів, у стрічці діти подорожують часом та дізнаються різні історії про своїх предків. Бунтарку Жанну у фільмі зіграла Дар'я Коваленко. Вона достатньо така ярка, активна дівчинка. Це якраз часи, коли були, не було популярне течення стиляк, тобто вона була борцом проти совєтської влади і сама по собі була такою дівчинкою бойовою. Гумористичного персонажа у фільмі зіграв Павло Каташов. Це перші зйомки 12-річного хлопця. Я думал, будет очень тяжело, как в первый раз, но как по мне, я когда пришел на площадку, на съемки, я сразу влился в эту атмосферу, мне как-то стало легко, меня поддерживали. Переглянути фільм можна на YouTube-каналі студії «Кураж». Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Підтримувати своїх дітей у творчих починаннях завжди потрібно, пам'ятайте про це. Всім бажаю затишного вечора. Далі про погоду Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Хмарна, але тепла погода очікується 7 грудня. Йтимуть помірні дощі, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 6 до 11 градусів тепла, вночі плюс 1, плюс 6 градусів. У Кропивницькому вдень 8-10 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів вище нуля. Дощі йтимуть щонайменше до середини тижня. Слідкуйте за прогнозами. До нової зустрічі!